This is not a race. Це не перегони за місцем у рейтингу. Йдеться про спільну підтримку України з боку всієї міжнародної спільноти, країн-членів НАТО. Ми відправимо в Україну, наприклад, IRIS-T, одну з найсучасніших систем протиповітряної оборони. Ми розриваємо всі економічні зв'язки з Росією. Очевидно, що це для Росії дуже болісно. Ніхто не може шантажувати нас, як це сталося у випадку нашої залежності від Росії. Якщо ви мовчите, ви стаєте на бік гнобителя. Коли я нещодавно була у Києві, коли там був канцлер, українці сказали «дякую за підтримку». Пані Бербок, дякую, що приєдналися до Deutsche Welle. Я хотів би розпочати з війни в Україні, оскільки ця тема відігравала ключову роль у розробці нової стратегії національної безпеки Німеччини. Ваш російський колега Сергій Лавров заявив, що Росія розширює свій фокус з Донецька та Луганська на сході країни у напрямку Херсонської та інших областей на півдні. Це, схоже, підтверджує думку про те, що Росія прагне анексувати ці території, можливо, навіть повністю відрізати Україну від Чорного моря. Яка ваша реакція на це? Вона така сама, як і в останні місяці. Ми підтримуємо Україну не лише своєю солідарністю і тим, що щодня говоримо про фундаментальне порушення міжнародного права з боку Росії. Ми підтримуємо Україну також військовим чином, щоб вони могли боронити свою країну, свою територію. Росія щоразу використовує нові аргументи. Наразі вони стверджують, що це пов'язано з військовою підтримкою Заходу. Але вони і раніше атакували Київ та інші частини України. Тож це лише нова пропаганда російської сторони. І все ж таки ваш уряд звинувачують у недостатніх діях, щоб допомогти Україні дати відсіч росіянам. Це незважаючи на обіцянки змінити ставлення Німеччини до безпеки. За даними Кільського інституту світової економіки, Німеччина знаходиться на 6-му місці з постачання зброї Україні після США, Польщі, Великобританії, Канади та Норвегії. Чи вважаєте ви, що відповідальність Німеччини перед Україною менша, ніж у Норвегії? Ці цифри поки що мені невідомі. Існують різні дані, залежно від того, що рахують гроші чи інтенсивність поставок озброєнь. Але це не перегони за місцем у рейтингу. Йдеться про підтримку України з боку всієї міжнародної спільноти, країн-членів НАТО. Саме тому ми комбінуємо нашу підтримку. Наприклад, ми постачаємо Україні гаубиці разом з Нідерландами. Частково ми намагаємося отримати боєприпаси від інших країн, якщо у нас нема необхідних. Гадаю, у цьому перевага наша підтримки. Ми не діємо розрізнено, а об'єднуємо наші зусилля. Тому, я думаю, важливо, щоб ми працювали разом, а не один проти одного. І це те зусилля, на якому, я думаю, необхідно наголосити. Усі мають дивитися, де можна зробити більше. Наша проблема, як і у багатьох європейських держав, у тому, що у наших власних запасах є не все, що потрібно Україні. Тому ми відправимо в Україну, наприклад, IRIS-T, одну з найсучасніших систем протиповітряної оборони, яка лише перебуває у виробництві. Та сподіваюся, надійде наприкінці літа. І так, ми завжди перевіряємо, що ще можна зробити, щоб підтримати Україну ще більше. Ви кажете, не потрібно дивитися на рейтинги, але все ж таки Німеччина піддається критиці, особливо з боку східноєвропейських сусідів і самої України, за те, що вона відстає від інших країн у плані військової підтримки. Інший показник, підрахований аналітиками, це фінансова допомога у відношенні до власного ВВП. Тут Німеччина знаходиться на 13-му місці. Я можу лише повторити власні слова. Ми розглядаємо різні види підтримки. Що ми можемо зробити у плані розслідувань при розмінуванні міст? Ми надаємо медичну допомогу, приймаємо біженців. І так, якщо є речі, де ми можемо зробити більше за допомогою прямих фінансових грантів, які ми нині обговорюємо, ми розглядаємо і це. І коли я нещодавно була у Києві, і коли там був канцлер, українці сказали «дякую за підтримку». Очевидно, що під час війни все має відбуватися набагато швидше. Саме тому ми обговорили питання, чому деякі постачання займають більше часу. Війна показала, якою великою є залежність Німеччини від російського газу. Ми бачили це, зокрема, цього тижня, коли ви розпочали процес розробки стратегії національної безпеки. Окремо виділено питання газової залежності. Тому я хотів би розглянути ще одну залежність економіки Німеччини від Китаю.
Наскільки серйозно ви налаштовані на вирішення та зменшення економічної залежності від Китаю? Дуже серйозно. Інакше не було б сенсу розробляти стратегію. Якщо ви не серйозно ставитеся до стратегії, вам не варто її робити. Але, як ми бачимо, і у випадку з Росією, деякі речі неможливо змінити за один день. І багато країн зараз вирішують схожі проблеми. Наприклад, якщо ми зараз переходимо на електромобілі, щоб відповідати нашим кліматичним цілям, нам, очевидно, потрібні батареї. У 98% випадків ми залежимо від інших країн, коли говоримо про матеріали, що використовуються в батареях. І це стосується всіх автомобілів у Європі. Ось чому наша китайська стратегія не є лише німецькою темою. Ми розробляємо це у координації з нашими європейськими партнерами, з Єврокомісією, яка також дала ясно зрозуміти, що Китай – це не лише конкурент у деяких економічних питаннях, а й партнер у боротьбі з кліматичною кризою, а також системний суперник. І оскільки це системний суперник, ми маємо ясно дати зрозуміти, що ніхто не може шантажувати нас, як це сталося у випадку нашої залежності від Росії. І це основа нашої нової стратегії щодо Китаю. Працювати разом там, де ми можемо працювати разом, але мати суверенну європейську стратегію в галузі критичної інфраструктури, насамперед у рамках нашої зовнішньої політики. Давайте зупинимося на машинах. Для Німеччини важлива автомобільна промисловість. У Volkswagen як мінімум 33 заводи спільних підприємств у Китаї. BMW тільки минулого місяця почав виробництво на новому заводі в КНР. Mercedes навіть має новий центр досліджень і розробок у Китаї, а два його найбільші акціонери з Китаю. Що станеться з усіма цими інвестиціями, якщо Китай, скажімо, вторгнеться на територію Тайваню? Well, first of all, this is what we have to prevent, and this is why it's so important that the whole international community. Це те, чому ми повинні запобігати. І саме тому так важливо, щоб вся міжнародна спільнота діяла єдино з Генеральною асамблеєю ООН, заявляючи, що не можна допускати цього фундаментального порушення міжнародного права Росією проти України. Інакше це буде запрошенням для інших країн, таких як Китай, також вторгнутися до Тайваню чи інших країн. По-друге, ми маємо бути готові. Ми бачимо це, як я вже сказала, щодо нашої залежності від Росії. Але я хотіла б наголосити, що незважаючи на цю залежність, на те, що я сама завжди дуже критично ставилася до Північного потоку-2, а також незважаючи на те, що ми мали такі міцні економічні зв'язки, ми ввели санкції. Цінності країни та економічні інтереси – це дві сторони однієї медалі. Отже, в інтересах німецької економіки, а також у європейських інтересах, щоб інші країни, а також інші компанії відповідали нашим стандартам та цінностям. Саме тому ми ведемо активну дискусію щодо нашої залежності, у тому числі щодо виробництва автомобілів з огляду на Китай. Як ви гадаєте, ці інвестиції, чи не є, на вашу думку, активність німецьких автомобільних інвесторів у Китаї надмірною? Очевидно, що ми маємо враховувати, в яких галузях проявляється наша залежність. Німецькі автомобільні компанії дуже залучені до китайського ринку. Але з іншого боку, я хотіла б сказати, що у цьому питанні не можна все ділити на чорне та біле. Китай також дуже залежить від Європи, тому що їхній експорт на європейський ринок теж дуже високий. Я думаю, що для нас, європейців, це проблема з минулого, коли ми думали, що маємо мовчати, тому що ми залежимо від інших. Ні, ми маємо відстоювати свої цінності. Ми повинні відстоювати свої інтереси та робити ставку на наш інтегрований ринок, який є одним з найбільших у світі. Але цей ж аргумент раніше завжди використовували, коли йшлося про газову залежність від Москви. Тоді казали, Росії Європа потрібна так само, як і Росія Європі. Але, судячи з усього, це не так. Це тому, що ми мали певну залежність стосовно інших. Але вже зараз ми розриваємо всі економічні зв'язки з Росією. Очевидно, що це для Росії дуже болісно. Але якщо зараз такий режим, як у Росії, який більше не дбає про свою економіку, про інтереси свого народу, про своє суспільство, зрозуміло, що автократичним режимам набагато легше робити все, що вони хочуть. Бо якщо в них починаються протести, вони просто саджають людей до в'язниці, чого не роблять у демократичних країнах. Справа не в тому, що санкції не дають результату, але якщо є хтось, хто каже, війна понад усе, то очевидно, що наразі санкції його не зупиняють.
Obviously, it doesn't stop him at this moment. В одному з виступів ви говорили про цінності, на основі яких має вибудовуватися міжнародна політика. Але хіба Захід користувався цим принципом останніми роками? Нещодавно я повернувся з Індії, можу собі уявити, що жителі цієї країни, спостерігаючи за війною в Україні, запитують себе, чим же це гірше за те, що США робили в Іраку кількома роками раніше? США прагнули домінування на Близькому Сході, Росія хоче домінування в Україні. Хіба це не одне і те саме? Порушення міжнародного права – це завжди погано. Інакше ми не погоджували б цих правил. По суті, це був той самий аргумент, який використав міністр закордонних справ Китаю в розмові зі мною. Я наголосила, що саме тому уряд Німеччини щодо Іраку свого часу сказав, ми не вважаємо аргументи переконливими і не беремо участі в цьому. І саме тому я закликала Китай, у цей момент ви маєте стати на бік міжнародного права і сказати, що російське вторгнення в Україну – це неправильно. Правильно. Це щодо політики. Ми можемо ухвалювати власні рішення. Все залежить від нас. Це наша відповідальність. Коли доводиться обирати між справедливістю та несправедливістю, між захистом цивільного населення та підтримкою агресора, саме політики, відповідальні громадяни, мають прийняти чийсь бік. Як правильно сказав Десмонд Туту у минулому, якщо ви мовчите, ви стаєте на бік гнобителя. Це важливий момент для Німеччини. Країна ніколи не мала стратегії національної безпеки. У минулому Німеччину критикували за самовдоволення, наївність. Яку Німеччину ви хочете бачити, що виходить з цієї кризи? Що ви хочете бачити в заголовках газет про позицію Німеччини в галузі національної безпеки в майбутньому? Я щаслива людина. Мені 40 років, і я прожила все своє життя у мирі, тому що зовнішня політика Німеччини була успішною у побудові довіри з нашими сусідами після жахів Другої світової війни. Ми змогли разом побудувати ЄС, і моя країна ніколи не стала б єдиною, якби не було процесу європейської інтеграції. Найбільшою гарантією безпеки для Німеччини був процес європейської інтеграції. Але життя у мирі – це більше, ніж оборона, це більше, ніж дипломатія. Це також забезпечення нашої демократії шляхом, наприклад, посилення нашої оборони щодо цифрового світу, фейкових новин або безпеки. Дуже вам дякую за інтерв'ю. Дякую, всього доброго.